Що ж, друзі, привіт! Сьогодні хочу підняти тему інструменту. Стамесок. Ну, так як було в мене такі, сталося недавно такий момент один. Стамеска просто розлізлася в прямому смислі того слова. Здавалося би. Потужна стамеска з двома кільцями. З двома кільцями на початку і в кінці. То і реально вона розлазиться. Тобто вона не витримує і ручка. Сама ручка лопає. І, ну і все. Треба переробити ручку. От. І вирішив зняти. Ну, назвав я, звичайно, відео. Хто ж винен в цьому, що лопає ручка? Ну, звичайно ж, винен в даному випадку я, тобто майстер. Але в чому заключається моя вина? Заключається вина моя в тому, що я... Ну, це проблема, вірніше, моя в тому, що я стукав по тій ручці киянкою. І не жаліючи, скажімо так, не молотком, а киянкою. Тобто, це каучукова киянка в мене, ну, треба зробити собі дерев'яну. Але менше з тим. І вона просто тупо лопає. Ручка не витримує, там буквально годинку-дві, і вона просто розлазиться. Ну, отут я розклав різного виду стамески, різних епох, скажімо так, різних виробників, різних... Ну, зараз не про виробника, не про епохи, не про призначення, а про самі, кільця на стамесках, на ручках стамесок. Почнемо зразу ж. Хочу зразу ж, в принципі, випередити... Думку, хочеться так і сказати, що моє відношення до кілець практично негативне. Тепер давайте розберемо, чому. Чому в даному випадку, в тій роботі, яку я роблю, кільця, хіба що заважають, але рідко допомагають. Давайте розберемо все по поличках. Так ось, почнемо з того, як воно там, от це було, це от такі, такі стамески от були, тут кільця. От. І от такі от, ну, верніше, тут були ручки на тих стамесках, от такого плану. Ну, інша справа, що це дуб, звичайно. Чи це навіть ясень. Ну, нема різниці, дуб це чи ясень. Ну, це взагалі протипоказано для ручок до стамесок. Ну, є винятки, звичайно, але протипоказано. Ну, виняток навіть от моя от тут стамеска, її вже, я не знаю, то ще з часів училища, тобто ще з 15 років, тобто їй вже 20 років, тобто, ну, я по ній реально гримаю, дубова ручка і кільце, ну, до неї вернеться. От, зараз, от, розкажу в двох словах. Ну, от видно, знаєш, буде це видно чи ні, вона просто вже починає залазити і вже починає роздвигатися кільце, воно було круге. От як тут. У нас, от що з нею стається, з ним стається. Ну це є мідь. І вона просто тупо залазить, розлазить. І, ну, в там тих кільцях, в тих ручках, вона просто лопнула. Просто залізла, рознесла його на ніс. От. Ну, можливо, мене почують виробники. Стамесок, ну, надіюся, що почують. І звернуть на це увагу. Думаю, по ходу відео ми розберемося, чому так воно стається. Зараз ми так зверху грубше пройдемо так по. Я вибрав декілька стамесок таких різнопланових, щоб якось то упорядочити. От. Є от такого плану ще стамески. От. Де є напаяна шайба на стамеску. От, в мене таких є декілька. От, напаяна шайба, плюс ще загнано в кільце. Ну, така ручка, напевно, буде вічна, так? От. Потім є теж такого ж плану, як оце. Єдине, що ну, тут тільки одне кільце. Ну, нема сенсу, ще хочу вернутися сюди. Цього. Ну, немає сенсу цього кільця. Я не розумію, для чого він. Це не є
стамеска для теслярська стамеска, там, де там, ну, на будові десь крокви там десь дубають молотками там серйозно. І, ну, мені ж треба рукою. Тобто я тут навіть був підпиляв зразу ж в одній ручці кільце, бо мені просто було незручно працювати. От. Тут ця стамеска вже більше 10 років, я нею так інтенсивно працюю. І просто пішла тріщина і зупинилася. Тобто вже видно, що вона ж тут була кругла, вона вже просто тут сіла. Тобто це дуб. Ну, звісно ж, різний є спил дуба, різний цей. Матеріал не рівня. От. Але стоїть, тримається. Ну, я думаю, що тут ще просто кільце більш жорсткіше, тому воно і тримає. Тепер візьмемо це, ці стамески. Ага, і ще вернуся. Це я вже взяв, щоб показати, чому не треба колець і чому я так відношуся. Ну, тут є ручка граб, з граба зроблено, тут кільце відлетіло. Я не знаю. Навіть вже не пам'ятаю. Ну, тобто тримається, нічого не стається. Тоже стукаю, також вже сіла тут. Аж тут п'ятка, ну, називаємо це п'яткою, так, чи де саме більше утримується удар стамескою. От. І вже видно, наскільки інтенсивно напрацювала, що вже тут просто площина зробилася, от, якщо видно. От. Тримається, так? Ну, для такого типу стамесок, для клюкарць, для таких прогинів, я вважаю, взагалі, скоріше за все, не треба колець. Чому? Ну, кільця, в першу чергу, треба для того, щоб тримали, коли стукаєш. Щоб не розпирало. Як показує історія, воно не оберігає від цього. Тобто немає сенсу тоді взагалі в цих кілець. Тобто, ну, нема сенсу для тих колець. Тобто тут тільки лишня затрачена праця і, можливо, це включено в ціну. То, що стосується цього. Тепер попробую обґрунтувати думку, чому я відношуся негативно до колець і вважаю, що вони не потрібні, в принципі. І я їх вже не використовую. Це свіжі в мене, це свіжі ручки, це практично останні ручки, які я робив. Ну, от видно, я просто колець не використовую. Чому я не використовую кільця? І чому вони заважають взагалі мені? Ну, взагалі, при роботі, при інтенсивній роботі, будь-яке тертя до металу рукою, воно є недобре. Десь мозоль, десь, ну, воно неприємно, коли ти торкаєшся металу. Лишній раз не хочеться торкатися металу. Ну, коли є кільця тут, там, чи тут метал, ну, не є. Скажу так, що ці також стамески, вони ніби такі на убой, можна ними лупити. Але я їх, ну, досить рідко використовую. Це просто тупо для грубої скульптури, скоріше за все. Тобто вони ще грубі, тут то ще 65Г, по-моєму, сталь. То ще за часів навчання. Кільця заважають в роботі, раз. І кільця заважають, коли на столі дуже багато різців, дуже багато стамесок. Ну, ти працюєш там, грубо кажемо, от стільки десь стамесок, коли ти робиш якусь роботу, то вони ріжучою кромкою досить часто стукаються об кільця. Працюєш там, кладеш, ну, скажімо так, незграбно поклав, раз-два, і воно вже затопилося. Тобто вже приходиться заточувати, тратити на то час дорогоцінний. От в тому плані вони заважають. Тому я останнім часом просто тупо не використовую кільця. І раджу задуматися вам, хто використовує кільця, хто от виробники роблять. Ну, можливо, я розумію, чому кільця, тому що вони трошечки незграбно робиться, сама ручка незграбно трохи заганяється, верніше, стамеска незграбно трохи заганяється в ручку. Тому і кільця, типу, якби вселяють трошечки надії, що от вони витримають. От. А який вихід? Як, допустимо, ставлю я, як я заганяю стамеску в ручку, різець сам.
хвостовик. Тобто, от, як показує практика, оці, в мене ще там є, ну, старіші, там, скажімо, можна сказати, що це не цей, ну от. Це старіша стамеска, то ще також їй десь років 10. Тобто, от вона, тобто, нічого їй не стається. За, також стукається, гримається, тобто, тримається. От. В першу чергу дуже добре показав себе в ручках горіх. Ну, прекрасно. Просто прекрасно, я довольний. Гарна ручка, виглядає, нічим не покрита, от вона тупо заполіровується рукою, вже стає така полірована, не треба нічим покривати. От. Досить приємне на відчуття. І вона, в принципі, в мене склеєна з двох частин. От. У мене тут був такі брусочки, отут може буде видно. От вона так йде склеєно. Я брав, тупо склеював з двох частин брусочки, такого січення, десь приблизно як ручку. І зганяв, такі робив граньки. Ну то можна механізувати. То в мене було там 1-2-3 стамески, тобто я то брав баночком, потім зашліфовував. І засверлював, що важливо, засверлити іменно на цю глибину, на яку встане саме залізку. Сам хвостових стамески. Тому що, якщо засверлити більше, так, а загнати ось стільки, там буде вже місце для, скажімо таке, для люфта. Так? Тобто, виходить, стамеска не буде мати ніякого там опору, для того, щоб, і вона буде тупо заганятися глибше. Відповідно, вона тут розколить. Якщо засверлити, от, скажімо, от на таку глибину, дуже глибоко також не треба, бо воно відповідно послаблюється ручка. Допустимо, на таку глибину засверлити і на таку глибину вставити, ну, максимально тісно, там, також без фанатизму. По чуть-чуть там сверлим, підбирати сверла, бо відповідно воно йде також на конус. От. Спочатку там тоншим, потім грубшим, чи наоборот, як зручніше. От. І по чуть-чуть заганяти. Ну, намазуючи, тут я просто тупо намазую клеєм ПВА, і воно на досить довгий час вистачає. І не треба тут ніяких колець, не треба тут ніяких додаткових укріплень. Тобто, вона витримає не менше, ніж оці з кільцями. Так що, хто винуватий в цьому? Ну, винуватий в цьому... Ну, можливо, не коректне питання, винуватий, хто не винуватий. Коректніше буде питання поставити, чия це проблема, коли лопають ручки на стамесках з кільцями навіть. Ну, в першу чергу, це проблема майстра. По факту лишається, тому що виробник же ж продає акуратні стамесочки. Вони, тим більше, вони з кільцями, відповідно, вселяють надії, відповідно, там в ціну закладається. А майстер при інтенсивній роботі, в майстра виникає така проблема, як лопається ручка. Звичайно, це для мене не є проблема, а для людини, яка ще не конче компетентна, от в неї лопає ручка, в неї вже проблема, вона вже просто не може такою стамескою працювати. Ну, хоча там можна умудритися якось тут може щось змотати чимось, я не знаю, для цього. І працювати. Так що, саме основне, правильно вставити, тобто правильний матеріал для ручки, це є граб, горіх. Ну, горіх це взагалі прекрасний матеріал для ручки. Куски, залишки склеїли, наростили, він ще сильніше буде триматися, аніж суцільного дерева. Собі підігнали, акуратно вставили на клей ПВА, все працює. І нічого не заважає, тобто от вони тут працюють на столах, ну, нічого не затупиться, так? Бо коли вже є кільця, тут додатковий метал, реально воно просто заважає. Ну от таке, не знаю, довге чи коротке відео, трошки таке вийшло, таких в двох словах. Так що така моя думка. Все, всім до зустрічі, не забуваємо підписуватися на канал, діліться цим відео. Можливо, це буде комусь потрібно і корисно.
І не забуваємо оцінювати під відео там лайк чи дизлайк і, звичайно, коментар від вас. От, я буду розуміти, що працюю не впусту. Так що, от така моя думка. Висновки робити вам. Я поділився своєю думкою, своєю практикою. Ну і що вам побажаю? Цільних ручок в стамесках. От і все. І поменше мозолів. Все, до побачення. Хай щастить.